Мої вітання усім глядачам на парламентському проєкту «Політика.UA». 6 грудня Україна відзначає День власних збройних сил. Верховна Рада з цього приводу присвятила частину своєї роботи вирішенню питань сектору безпеки та оборони. Сьогодні про це не тільки говоримо з гостем нашого ефіру. Вітайте, це український військовий, народний депутат України, представник фракції Народного фронту Дмитро Тимчук. Дмитре Борисовичу, я вас вітаю. Дозвольте привітати зі святом, адже ви дуже велику частину свого життя присвятили саме служінню у Збройних силах України. Можливо, на початку є певні слова своїм колегам, побратимам та і взагалі усім військовим. Звичайно, хотілося б привітати всіх своїх, тих наших побратимів, з ким я проходив службу в різних частинах, гарнізонах, навіть в видах Збройних сил. І перш за все, звичайно, тим хлопцям, офіцерам, солдатам, контрактникам і строковикам, хто сьогодні захищає Україну. Ми знаємо, що в зоні АТО зараз дуже неспокійно, і ті хлопці, які зараз виконують бойові завдання, вони фактично стримують ту навалу, яка йде зі сходу. Хочеться долучитися і до ваших слів. В якому ж стані українське військо зустрічає своє свято саме от в ці дні, цього року? Знаєте, все пізнається у порівнянні. Тобто, якщо порівнювати Збройні сили зразка кінця 2016 року і те, що ми мали до 2014, то зрозуміло, це дві різні категорії, взагалі їх порівняти дуже важко. Але все ж таки ми, напевно, повинні звертати, навіть в такий святковий день, звертати увагу і на ті проблеми, які, на превеликий жаль, існують у війську. Це як і об'єктивні, так і суб'єктивні фактори. Перш за все, я вважаю, що ми все ж таки недостатньо відійшли від такої совкової моделі Збройних сил. Мова саме про управління, так? Так. Це стосується, якщо бойові частини, які беруть участь у бойових діях, скажімо так, до рівня бригади, вони вже це і якісно, і нові підрозділи, і з'єднання, частини і з'єднання. Навіть інша філософія взагалі ставлення до військової справи, до справи захисту. Це ж впливає на мобільність, на оперативність. Звичайно, так. Тобто це вже ми бачимо сучасні підрозділи, які відповідають власне сучасним вимогам. То, на превеликий жаль, ще там органи військового управління здебільшого залишаються все ж таки побудовані на тій ще моделі, яка на сьогодні не є ефективною абсолютно. Але ми бачимо, все ж таки є позитивні зміни і в реформуванні Збройних сил взагалі, є концептуальні документи. Нарешті, я сподіваюся, ми побачимо держпрограму вже більш, ну, крім воєнної доктрини, крім стратегічного оборонного бюлетеня. Певне бачення, куди ми рухаємо. Ми побачимо вже, як, так би мовити, дорожню карту цих реформ, яка повинна бути виконуватись. Це держпрограма розвитку Збройних сил до 2020 року. Зараз ми йдемо шляхом побудови все ж таки перейняття стандартів НАТО. І перш за все, я вважаю, коли кажуть про стандарти НАТО, то мають на увазі там калібри озброєнь, таке інше. Але насправді не лише в цьому, так навіть це не першочергове. Ми знаємо країни НАТО, там останні хвилі, які увійшли до НАТО, і дуже ще тривалий термін зберігали калібри радянських озброєнь. А що тоді в першу чергу? В першу чергу є стандартами? Це якраз організаційно-штатна структура. Та структура, яка G-структура, так звана, яка є в країнах НАТО, вона випробувана десятками збройних конфліктів. Ну, нічого в цьому світі не є досконалим, але в неї є певні теж свої недоліки. Але більш ефективної структури на сьогодні немає. І зараз перехід до неї якраз буде означати це нормальне, адекватне реагування цих штабів на ті дії, які потрібно вчиняти, це система забезпечення підрозділів і таке інше. Але я побоююсь, що, на превеликий жаль, ми очікуємо тому найближчим часом при переході на цю структуру того самого саботажу, який був за часів міністром оборони пана Гриценка. Тобто так варто розуміти, що далеко не всі генерали хочуть позбуватися своїх посад, а перехід на G-структуру – це, перш за все, просто відсікання непотрібних, дублюючих структурних різноманітних підрозділів в штабах. Це перехід до оптимальної системи, і зрозуміло, що дуже багато людей, в тому числі при великих зірках на погонах, вони залишаються без посад, але переходять на нижчі посади. І через це варто очікувати саботажа. Свого часу, ну не так давно, я з паном Полтораком, міністром оборони України, розмовляв на цю тему конфіденційно і задав йому питання, яке напрошувалося, що не боїтеся ви, що знову ж таки, це наш другий вже, фактично, друга спроба перейти на ці стандарти. Чи не
боїтеся ви знову саботажа? Він сказав, що в нього достатньо волі для того, щоб бути впевненим, що все ж таки вдасться. Ну, дай Бог, я сподіваюся. Будемо на це сподіватися. Так. Пане Дмитре, матеріальне забезпечення. Утримувати власну армію – це дуже коштовна річ. 5% від ВВП – це достатньо, аби такими швидкими кроками рухатися до стандартів, зокрема, і НАТО? Ми на армію даємо вкрай недостатньо коштів. 5% на Збройні Сили – це міф. Ми даємо 5% на взагалі всю національну безпеку систему. І оборону. Ніде в світі так не робиться оцінювати витрати на всю сферу нацбезпеки. Неможливо порівняти роботу правоохоронців, роботу там якихось спецслужб і армії. Тим більше, це яка досить перебуває у бойових діях. Так, так. Тобто всюди в світі, навіть в мирний час, оцінюються там витрати конкретно на оборону. У нас в коаліційній угоді ще образця зразка 2014 року було сказано, що на нацбезпеку і оборону виділяється 5%, не менше 5% від ВВП, на оборону при цьому не менше 3%. Але, наприклад, минулого року, цього року ми не виконуємо ці показники, якщо відверто казати. Цього року взагалі дуже важка ситуація з фінансуванням склалася ще й через те, що був забитий ефект від прийняття, ну, поділили шкуру невбитого ведмедя. Був вбитий ефект від закону, який Рада все ж таки провалила, це про спецконфіскацію. Через це, наприклад, на закупівлю зброї і військової техніки нової армія отримала 3,6 мільярдів гривень. Але це, якщо брати цілом, скільки сфера оборони, тобто скільки Міноборони не отримало, це 10 мільярдів гривень. Це, дуже це може відобразитися і в наступному році, так? Не прийнявши ні, це. Ну вже ми на ці граблі не будемо другий раз наступати, вже не будуть вбиватися ці кошти. Тобто зараз Кабмін впроватиме тими показниками, ну тими грошима, які мають надійти. Але все одно тут дуже багато проблем. Перш за все, наприклад, бюджетний запит Міноборони на 2017 рік складає 108 мільярдів, з яких ми зараз в першому читанні прийняли цифру 64 мільярди. Ну, варто порівняти. Це при тому, що ми кажемо 3% на оборону. Ну, нормальний показник для країни НАТО в мирний час – 2,3-2,5% ВВП. Це для країни, яка не воює. Оця поправка, вона наскільки має збільшувати фінансування? Ну, то все ж таки ми все одно, якщо вийдемо на 3%, це буде дуже добре. Але виникають проблеми і в поточному фінансуванні. У нас так складається, що основна частина йде все ж таки у другій половині року, що не є правильно. У нас армія повинна, ну, скажімо так, гармонійно фінансуватися, незалежно від проблем Мінфіну і проблем бюджету. У нас, на жаль, цього немає. Стосовно сьогоднішнього дня, який Верховна Рада частково вирішила присвятити саме питанням національної безпеки та оборони, я так розумію, що ваш комітет, він був, ви входите до комітету з питань національної безпеки і оборони, він був головним, профільним. Чи складно було добирати оті пріоритети, які мають увійти в такий день? Ну, ті законопроекти, які вже сьогодні можна назвати законами майже, за які проголосувала Рада, вони дійсно вкрай потрібні. Ну, принаймні, закон, який дозволяє все ж таки нашим військовим уникнути так званого військового рабства, він його справді очікують дуже багато військових. Справа в тому, що з початку так званого особливого періоду, якщо казати відверто, то війни, агресії Росії проти України, звільнитися з війська дуже проблематично. Ну, це мається на увазі контрактники і офіцери, які підписували контракти ще в мирний час. Був розроблений законопроєкт для тих добровольців, які навесні 2014 року прийшли підписали контракт для того, щоб захистити державу і народ. Але так склалося, що так зване АТО затягнулося не на кілька місяців, як ми бачимо, вже скоро роки. Буде, да, вже на роки. І я вважаю, що це абсолютно неправильно, не тільки я, це просто звичайна соціальна справедливість. Що ці люди продовжують воювати, хоча багато хто з них просто залишив там свою роботу, бізнес і таке інше, для того, щоб захистити Україну, але вони водночас стали заручниками ситуації. Тобто зараз ми цим прийняттям цього законопроекту ми дозволяємо, ну, з певними, знову ж таки, застереженнями, після певного періоду, там для кого 18 місяців, тобто рік, 18 місяців, все ж таки по закінченню цього періоду все ж таки звільнятися з лав Збройних Сил. Ну, дуже багато було нестиковок, бо ми знаємо, наскільки зараз велика неукомплектованість особовим складом частини підрозділів ЗСУ, але після консультації з Генеральним штабом, Міністерством оборони все ж таки дійшли якогось консенсусного варіанту, і зараз на цьому військовому рабстві, так би мовити, поставлений хрест.
Законопроект, який, ще один законопроект, який викликав дуже багато спекуляцій про те, що, який сьогодні був прийнятий, про те, щоб відмінити положення, що в зоні АТО солдати строкової служби отримують ту саму зарплатню, що і контрактники. Тут головне застереження, аби не стало тільки, менше у... Ні, це тільки лише технічний момент, бо у нас строковики не беруть участь в бойових діях в зоні АТО. Відповідно, цю категорію, ну, хто зараз солдата строкової служби, буду спрямовувати на першу лінію, так би мовити. Тобто, тут суто технічне питання. Але був провалений дуже важливий законопроект про єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних. Для чого він потрібен? Ну, чого особливо тоді, коли депутати дуже часто говорять, що Україна обирає шлях саме армії контрактної, а не строкової. Ну, ми повинні все ж таки розуміти, що контрактна армія дуже добре. Але якщо, наприклад, станеться, ну, дай Бог, не стався би, але нічого виключати не можна. Ми повинні бути готовими до будь-яких сценаріїв. Мати такий реєстр, якщо володіти... будеш формат широкомасштабної відкритої агресії Росії, то повинно все ж таки потрібно розуміти, якими мобілізаційними спроможностями ми володіємо, кого можемо мобілізувати. Ну, наприклад, у разі загальної військової мобілізації. Такий реєстр якраз знищує фактично корупцію в військкоматах. Навіть що стосується, не будемо брати там загальну мобілізацію, взяти, наприклад, призов на строкову службу. В Києві, сидячи в Генеральному штабі, можна відкрити електронну базу, якби цей законопроект був прийнятий, і зразу побачити, скільки у кожному військкоматі, там до останнього районного центру, є по таких-то військово-облікових спеціальностей кількість людей. А яким чином такий реєстр унеможливить зловживання на місцях? Ви будете розуміти, що от цей військкомат може призвати, наприклад, там 14 хлопців там за такими віковими категоріями, з таким станом здоров'я. Вони кажуть, у нас немає таких, ми можемо там взяти 10, а ще 4 хворих. Тобто, можливо, що корупції тут зменшується. Воєнком, він не зможе просто там комусь за гроші написати, що це гуляє. А потім сказати, що такої людини в нього не було. Так, так. Це в будь-якому і військова прокуратура, і відповідні правоохоронні органи можуть відразу бачити, скільки людей є. Якщо цей військомат не виконує цей план, або починає там розповідати щось, то відразу зрозуміло, що тут є корупція. І все. Пане Дмитре, але це важливе рішення не було проголосовано, судячи з того, що говорили депутати з місця та з трибуни, не було знайдено балансу між конституційними правами громадян і їх обов'язків перед державою. Відверто кажучи, я абсолютно не розумію, в чому різниця між паперовими цими досьє, які є в військкоматах, і електронною версією. Різниця технічна є дуже велика. Те, що в паперовому вигляді, воно може змінюватися, його можна десь висмикнути, загубити, таке інше. Когось там переписати. Тобто жодного заходу чи переходу через якісь права тут немає. Це залишається, ну, щодо доступу до персональних даних, такий самий залишається рівень. Йдеться лише про можливість контролювати. Ось ця можливість контролювати чомусь багатьом депутатам не подобається. Чому, я не знаю. Знаємо, що повернули на повторне друге читання. Що це означає? Яка доля цього законопроекту зараз далі? Зараз комітет розгляне ті зауваження, які будуть, точніше, які ми почули у пленарній залі. Збалансувати можна буде, на вашу думку? Я вважаю, він вже настільки, ну, сам багатостраждальний документ, якого прагне прийняття Міністерства оборони, військове відомство, і я пояснив чому. Тому що не буде тоді не буде таких ситуацій, коли там працівники військкоматів по громадському транспорті когось виловлюють, таке інше. Військове керівництво прагне, щоб цей закон прийняли. Він вже вилизаний був після всіх читань і винесення до зали Верховної Ради, був вичитаний до останньої літери. Тому зараз, які ми можемо зауваження вносити, я, відверто кажучи, не розумію. Якщо будуть правки, а зараз повинні тоді надійти вже правки в письмовому вигляді від депутатів, тоді будемо дискутувати і дивитися, наскільки вони взагалі виправдані і мають право на життя. В рамках одного із законів, проголосованих сьогодні, озвучувалися додаткові надбавки у розмірі від 1,5 до 2,5 тисяч бійцям другої та першої ліній, але було сказано, що вони лише розглядатимуться комітетом. Тобто в сьогоднішнє рішення ця норма не ввійшла. Власне, ці пропозиції не вкладуються взагалі в філософію, яку ми зараз вкладаємо, тобто комітет Верховної Ради,
з питань національної безпеки і оборони вкладає в саму тему підвищення, подальшого підвищення грошового забезпечення військовослужбовців. І ця позиція, вона повністю підтримується Міністерством оборони. А саме, у нас чимало, ну, Міністерство оборони постійно доповідає про те, що все більше і більше контрактників приходять, ну, бажаючи піти на контрактну службу, підписують контракти. Але між тим проблеми, величезна проблема некомплекту підрозділів в зоні АТО не вирішується. Чому так? Тому що справді зараз ті гроші, які отримує наш військовослужбовець, контрактник навіть першого року служби, ну, для Києва, можливо, це невеликі гроші, да? Там від 6 тисяч гривень починаючи. Але для периферії це досить пристойно. Пристойні кошти. Так. Але величезна, абсолютно левова частка людей, які йдуть на контракт, вони бачать, що я служу біля там дому свого, отримую ці гроші і, власне, непогано себе почуваю. Коли йдеться про те, щоб їхати в зону АТО і виконувати бойові завдання з зброєю в руках, тут починаються проблеми. Не так багато бажаючих. Тобто держава має певним чином так, стимулювати. Так, а чому? Тому що немає мотивації. Зараз служити в тилу, наприклад, на якійсь посаді, і така, на такій самій посаді в зоні АТО, різниця на 1000 гривень більше в зоні АТО. Ну, це, я вважаю, це не мотивація. Неадекватно. Тому коли так, ми навіть різниця. Розглядали проєкт ще в першому читанні, до першого читання, проєкт військового бюджету, то було застереження, щоб, коли Міністерство оборони сказало, що має і далі підвищити грошове забезпечення військовослужбовцям, було прохання все ж таки в рази, хоча б в 2-3 рази підвищувати всі надбавки за участь в бойових діях в зоні АТО. Тоді буде мотивація. Коли ви будете в 3 рази більше отримувати там, то, звичайно, це вже розумієте, навіщо ви там воюєте. Зовсім інші тенденції так. будуть. Не можу не запитати вас про ще одну важливу складову у відновленні національної безпеки. Це якісна та адекватна інформаційна політика. Ця сфера вам дуже близька і знайома. Лише цього тижня Україна відновила мовлення вітчизняних телеканалів на Донбас. На вашу думку, чи не запізно, чи не задовго робляться такі кроки? Ну, зрозуміло, що якщо ми кажемо, що 2,5 роки, як населення цих регіонів, вони фактично було вирване із інформаційного поля України, то варто розуміти, що зараз взагалі уявляє собі мозок цих людей, які всі ці роки знаходилися під впливом отримували лише одну такої, інформацію. Да, російської пропаганди. Це фактично зомбі. Я боюся, що ми зараз, навіть відновлюючи надання інформації, інформаційного сигналу на ці регіони, ми можемо його спрямовувати хіба що людям, які були проукраїнськи налаштовані. Ті люди, які вже зомбовані остаточно, вони просто його не будуть дивитися. Події, так, це було потрібно робити як мінімум наприкінці 2014 року. Зараз повернути цих людей до інформаційного поля України дуже важко. Пане Дмитро, у вас є досвід у тому, як швидко та оперативно передавати інформацію у складних умовах, зокрема на прикладі анексованого Криму та подій, які відбувалися у ньому. Чому у держави не виходить от так само оперативно, так само якісно робити це? Два моменти. Перша – бюрократія, другий – теж бюрократія. Що маю на увазі? Перше – це що стосується оперативності. Наприклад, я впевнений, що коли ми інформуємо і інформували про події, які стосуються там наших силовиків, то у самих силовиків набагато більше інформації. Але ми передаємо цю інформацію в режимі фактично онлайн. У нас від події до видачі інформації в ефір може там пройти 15-20 хвилин. У силовиків, тобто в будь-якій державній структурі, йдеться, якщо важлива резонансна справді інформація, вона проходить велике коло. Тобто складається там повідомлення, затверджується чи переписується після зауважень там начальника прес-служби. Потім потрапляє по різних ланках до начальника структури чи його заступника. Це знову ж таки пострадянський спадок, про який ви говорили так на початку, і в цій сфері так, також. Так. Це абсолютно нездатність працювати так, щоб, скажімо так, делегувати якусь відповідальність, наприклад, начальникам там прес-служб, щоб вони мали можливість відразу в режимі онлайн коментувати і повідомляти. Цього немає. Всі чекають, коли доброго зверху, а раптом там головний щось там інше думає з цього приводу. Це перший момент. Другий момент – це все ж таки після 2,5 років, вже навіть більше, агресії Росії проти України, ми не досягли того рівня взаємодії між силовиками, який повинен бути. Все одно був певний період, коли була там позиція одного голосу, тобто пан Лисенко розповідав про все, що відбувається в АТО. Але це абсолютно правильна була позиція, бо до цього, до створення ІАСС РНБО, у нас взагалі кожне відомство давало свою інтерпретацію подій. І людина, пересічний там глядач, важко було все він це не зрозуміти, докупи. Кому тоді вірити, да, якщо одне міністерство протирічить, наприклад, СБУ чи навпаки.
Зараз все більш-менш устаканили, але все одно за рахунок того, що йде дуже багато альтернативної інформації, це волонтери, активісти. Ну зараз військовослужбовці мало коментують там в соцмережах і таке інше, але все ж таки теж інформація йде і звідти. І знову ж таки йде різнобій на такі на таку інформацію, так би мовити, з місця подій. У нас на вищому рівні дуже слабо реагують, але знову ж таки неоперативно. Поки там починають якусь виважену точку зору викладати, то вже всі уявлення мають зовсім інше. А справа в тому, що якраз той же там боєць на передовій, він, звичайно, каже правду, але він не бачить тільки ситуацію свого окопу. Не бачить кажучи, загальну картину об'єктивно. І тут не провина бійця, що він там так інтерпретував. А провина в тому, що відбудована система інформування, яка могла б максимально оперативно давати цю інформацію. Справа навіть не в тому, що більш оперативні там волонтери, ну як наша група «Інформаційний спротив», наприклад, активісти і таке інше. Справа в тому, що чим менше цей період від події до її подання в вигляді офіційного коментаря, тим менше ми залишаємо можливості для маневру для російської пропаганди. Бо якщо вона вперше кидає свою інтерпретацію, ми фактично постійно в ролі того, що реагуємо вже на там заперечуємо таке інше. Це будемо сподіватися, що приклад тут того, як це роблять громадські активісти, він можливо подіє на державні структури. Не можу не запитати вас про останні два, а можливо три пленарні тижні в роботі парламенту. Що на вашу думку вкрай необхідно встигнути за цей період? Ну зрозуміло, всі чекають державного бюджету, да. Але ми розуміємо, що вийти на бюджет це знову ж таки попередньо проголосувати кілька важливих законопроєктів, так би мовити, бюджетоутворюючих. Наскільки цей процес пройде гладко, я боюся, що все ж таки ми під ялинку будемо бюджет приймати. Дуже багато зауважень. Ми знаємо зараз дуже багато правок і до бюджету, і до всіх законопроєктів, які маємо розглянути. Тобто хотіли як лучше, но вийшло як завжди. В вересні уряд виконав свою обіцянку. Він надав в першому читанні законопроект про бюджет. Але як бачимо, йде процес цей дуже повільно. На жаль, пане Дмитре, політична складова не завадить. Чи останній скандал з паном Онищенком не зможе розсварити дві найбільші фракції у парламенті? Ну, власне, пан Онищенко, мені здається, просто підтвердив те, що дуже багато хто і так знав. Що стосується конкретно з'ясування стосунків, так би мовити, міжнародним фронтом і БПП, я вважаю так, та інформація, яка надійшла, тим більше було б чудово, якби пан Онищенко мав би якусь там волю і сміливість факти, про які коментувати не лише для західних ЗМІ, але й для українських правоохоронних органів цю інформацію. Але це вже завдання правоохоронних органів – виявляти, що правда, і проводити з того, що він сказав, і виявляти, притягувати до відповідальності людей, які фігурують в цих моментах. Але що стосується політичного моменту, то я думаю, все ж таки ми повинні розуміти, яка зараз відповідальність лежить на Раді. Зараз, якщо поглибити ту політичну кризу, яка там вже існує в країні, і зробити її фактично тупіковим варіантом, шляхом биття грушків між БВП і Народним фронтом, це було б неприпустимо. Бо я не знаю просто, до яких для України наслідків це може призвести. Бажаємо вам тоді порозуміння ще раз зі святом. Дякую. Дмитро Тимчук, український військовий, народний депутат України, представник фракції Народного фронту, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.